grande rispetto tra le due nazioni, Italia, Ucraina. Interprete. Добрий день, Коломия. Ми є Італо-Українська асоціація «Розмай з Неаполя». Це є наш президент нашої асоціації Маріо Андріотті. Він зараз вам сказав, що він з великою честю вдів, йому сьогодні запропонували вдягнути цю сорочку нашу, і він з великою радістю і честю вдягнув сьогодні цю вишиванку, щоб перестати перед вами. Quest'anno nel mese di febbraio si sono ottenuti tre grandi progetti e teatro. Il vostro grande teatro di Colomia, che è grande, con grande professionalità, ha intrapreso questa strada tra le due nazioni e ne è uscito con testa alta, con tanti applausi e teatri pieni. У лютому цього року наша асоціація запросила Коломийський драматичний театр імені Івана Озаркевича до нас у Італію, у Неаполь, на проведення серії різдвяних концертів. І ми разом з ними провели три концерти у місті Неаполь, Касерта і Помпей, де наші українські і італійські глядачі мали змогу насолоджуватися високою майстерністю і професійністю акторів цього театру. Io vi saluto e vi dico buon proseguimento di serata. Ця зустріч наша переросла у велику нашу творчу дружбу. Де ця дружба сьогодні трансформувалась, переросла у це ваше велике свято, куди ми прибули на запрошення наших дорогих друзів Коломийського драматичного театру. Це ваше чудове свято. І вітаємо вас святом міста і святом Преображення Господнього. І сьогодні ми з великою радістю і даруємо вам наші музичні вітання. Дякуємо. Дякую. Без мене живі.
мене жив.